Так, ну що, шановні, читаємо, стаємо мудрою нацією, а сьогодні ми поговоримо про, можливо, національне свято України – вакцинацію. Олег Борійчук, адвокат у нас у студії. Доброго ранку. Доброго ранку, пане Олеже. Ну що, давайте поговоримо про вакцинацію. Давайте. Які наслідки для українців? Ну, перш за все, от багато ходить таких легенд, як це буде там примусово, добровільно. А вакцинація, якщо ми говоримо вакцинацію, про яку всі говорять, від COVID-19, угу. Поки що це лише на словах. І відомо, що, принаймні, зі слів міністра охорони здоров'я, вона буде добровільною. Тобто існує добровільна вакцинація, існує рекомендована вакцинація, існує обов'язкова, від COVID буде добровільна. Поки що відомо, що будуть якісь там умовно 4 черги пріоритетних, 4 групи населення, так. Умовно, які там, для яких там відповідно найважливіше їх вакцинувати, так. Щоб попередити розповсюдження хвороби. Поки що сам план вакцинації є гнучким, поки що ведуться переговори з постачальниками вакцин. Ось що наразі відомо. Що потрібно пам'ятати? Навіть якщо вакцинація є обов'язкова, тобто передбачена календарем щеплень, затвердженим Міністерством охорони здоров'я. Але її може бути такий варіант, що її все ж таки внесуть до календаря щеплень обов'язкових від ковіду, чи ні? Ви знаєте, це говорити як депутати про те, вирішать. Що, так, це як так пальцем в небо. Навіть, ну давайте так, навіть якщо вона стане обов'язковою. Навіть якщо вона стане обов'язковою. Повнолітня особа має право відмовитись від вакцинації. Так само батьки особи до 14 років мають право відмовитись від вакцинації дитини. І особа, яка досягла вже 15-річного віку разом зі батьками, мають право відмовитись самостійно від такої. Тобто, якщо на підприємстві, на роботі, так, чи от авіакомпанії, наприклад, якщо вимагатимуться обов'язкове вакцинування, так. Що ми маємо робити? Ви маєте право в будь-якому випадку відмовитись, але до осіб, які відмовились від обов'язкової вакцинації, можуть застосовуватись певні обмеження. Багато розмов точиться про те, що от не можуть не прийняти там до школи, там так, до дитячого садочка, звільнити з роботи. Так, звільнити з роботи і так далі. Стосовно там школи, там дитячого садочку. Право на освіту в Україні, воно передбачено Конституцією України, воно є безумовне, тому відмовити в прийнятті саме до закладу освіти, учбового закладу, не можуть. З підстав відсутності там якогось щеплення. Але обмежити відвідання закладу можуть. І в цьому випадку, якщо дитина не має якихось щеплень, які передбачені обов'язковим календарем щеплень, то питання про відвідання, наприклад, школи, воно вирішується лікарсько-консультативною комісією. Якщо це загальноосвітній заклад, то ще й з залученням там епідеміолога. Тобто індивідуально. І якщо комісія прийде до висновку, що така особа не може з якихось причин за станом здоров'я відвідувати такий заклад, то місцеве там управління освіти приймає рішення стосовно іншої форми навчання. Тобто це може бути дистанційне навчання, так, онлайн змішане, і так далі. Так. Так? Але відмовити в прийнятті до навчального закладу не можуть з підстав відсутності якоїсь. Хочеться вірити, що вони дійсно цього не будуть робити, тому що у нас в Україні, ви знаєте, сьогодні домовляються, завтра не домовляються, сьогодні відмовляють, може завтра бути беруть. По-різному. Ну, так. От мене знаєте, що цікаво? Дивіться, от добровільна примусова вакцинація, так. Давайте називати її так. От, наприклад, зробили вакцинацію, так, зараз багато чуток про те, що вона є певні наслідки. Хто буде нести відповідальність за наслідки? А це чудове запитання. Питання вакцинації, воно взагалі в нас, ну, багато хто про це говорить. Є популярне там, таке, так? Да? Ми зараз в основному його обговорюємо, але ще ніхто не вакцинується, так? Так. Мабуть, варто поговорити і про практику, можливо, Європейського суду з прав людини, і загалом про права людини при вакцинації. Тобто кожна особа має право, яка вирішила буду вакцинуватися, або ще не вирішила. Право отримати вичерпну інформацію про можливі, сам препарат, про сам препарат, про умови його зберігання, про вибір препаратів, які там дозволені там, в Україні. Да? Право на вибір закладу охорони здоров'я, де саме буде відбуватися вакцинація. Право на вибір лікаря.
і так далі. Тобто мати необхідний обсяг інформації про саму вакцину, про можливі там наслідки, про її зберігання, право на вибір закладу охорони здоров'я, право на вибір лікаря і право на вибір вакцини, якщо є вибір між там вакцинами. Якщо людині не надають цієї інформації, вона має право відмовитись. Вірно? Навіть якщо надали всю інформацію, от сказали, все класно, там ні жодних там побічних. Але є побічних... якісь сумніви, так? А ви такі подумали, ну щось я трошки якби щось не переживаю, да, ви можете відмовити. Угу. Тобто право відмовитись у вас тому є, що воно це без... здоров'я в... так, людини, просто... це особисто да, ви можете... моє я здоров'я. Я просто хвилююсь, я от щось там не довіряю. Ну це якась от нова вакцина, я не знаю. Я ще подивлюсь, хай вас всіх вакцинують, якщо ви там не повиздихаєте, тоді я там... Тоді може і я прийду, Може так, якщо гарний настрій буде. Так, а я так розумію, що вакцинація буде проходити за стандартною схемою у лікаря. Ти приходиш, тобі кажуть, дивись, ось інформація про вакцину, ось сама вакцина, а ось листочок, який ти підписуєш, і що ти не маєш претензій до нас. Інформативна згода, де ви також там не даєте інформацію про якісь там ваші пережиті вами там гострі хвороби, там про якісь алергічні реакції, про загальний стан самопочуття. Лікар вас оглядає там, міряє там температуру, проводить якісь опитування і приймається рішення, що от саме вас можна вакцинувати, що немає якихось таких стоп-факторів, скажімо. Що не виникне ось ніяких так побічних. Тобто, але це вже відповідальність лікаря, правильно? Якщо ви надали всю знаєте, інформацію я, про себе. Я, на жаль, не знаю такого от, жодного з моєї практики випадку, коли вдалося лікаря притягнути особі, які зробили щеплення, довести причинно-наслідковий зв'язок погіршення стану здоров'я від внаслідок щеплення. Такі, на жаль, випадки і з іншими щепленнями так відбуваються. І на жаль, це те, чим ми відрізняємось від Європи. Давайте так. Ну, в Україні дійсно чудові лікарі, проте є випадки, коли... Я не говорю про коли... хороші, погані. Я, на жаль, не знаю таких. Я знаю багато... Я там не проти і не за вакцину. Тобто це право дійсно, кожного. Якщо дійсно, якщо це потрібно робити, але ми маємо убезпечити себе, так? Маємо все ж таки 10 разів перевірити, як чи нам мінімум можна робити. Зібрати інформацію, так. Мінімум там, ну, не знаю, отримати різні там відгуки, там, розуміти, от, яка вакцина краще, яка гірше, де краще вакцинуватися, ну, і так далі. Мінімум бути проінформованим. Стосовно, наприклад, практики Європейського суду з прав людини, то суди виходять з того, що знову ж таки, право на відмову є, там, від вакцинації є безумовним, але існує такий принцип пріоритету громадського здоров'я над індивідуальним. Так. Ну, це колективний імунітет, так? Про що ми говоримо? От, наприклад, справа Соломахін проти України. Людина от відмовлялась від щеплення, потім зробили щеплення, він вирішив там це оскаржити. Суд прийшов з того, що, ну, шановний, ти не скористався своїм правом на відмову, тобі зробили щеплення, ніякої шкоди життю здоров'ю не відбулося, і тут спрацьовує, щоб все-таки пріоритет здоров'я населення, він важливіший, ніж твій індивідуальний пріоритет, і це не є... Це є, скажімо, допустимим втручанням в твоє приватне життя. Так. Тому що він звернувся саме, сказав, що це втручання в приватне його життя. І суд дійшов висновку, що ну, тут є воно якраз допустимим, прийнятним, так, враховуючи мету. Так, а от паспорти вакцинації планують вводити. Так, всіх, кого щеплять, у них будуть свої. Що це таке? От поясніть, що це за паспорт? Це документ якийсь? Ну, це вже буде, говоримо саме про те, що ви маєте право відмовитись, але якщо ви відмовитесь від обов'язкової вакцинації, до вас можуть бути застосовані там певні обмеження. Санкції. Ну, наприклад, не знаю, я відкрию завтра там нічний клуб для вакцинованих і не буду туди пропускати пускати там невакцинованих. Але от, ну, є такі от дзвіночки, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я, вона заявила те, що, наприклад, ми проти того, щоб обмежувалось право людини там, на міжнародні там, перельоти з підстав відсутності там,
паспорту вакцинації чи самої вакцинації. Слухайте, ну це дійсно обмеження, так? Якщо ми тут ми говоримо про те, що людина має може обирати, чи вакцинуватися, чи ні. Але якщо ти не вакцинуєшся, ти нікуди не полетиш. Слухайте, ну по факту ми приходимо до того, що в Україні як такого вибору то й немає. Ну це добровільно примусова вакцинація. Я просто не знаю. Я чув багато чуток з приводу цього, що вона має негативні наслідки. І от ну реально трошки страшнувато. Будьмо чесними, ніхто з нас не знає, напевно. Ніхто не знає. Так, ми ще не можемо. Говориш лікарю, ви можете гарантувати, що зі мною нічого не станеться? Оця вакцина, вона нова в Україні. Він скаже, ну, ось ж результати досліджень, якби. Ну, якщо... але жоден лікар, напевно, що не скаже, що... Тут інше питання. Так. Якщо є на вагах здоров'я нації, так, здоров'я України, а тут ще вакцина, яка, ну, не дуже так, так випробують її, але ми не знаємо, як вона дійсно вплине на організм там через рік, через два, ми дійсно не знаємо. Ну, і тут потрібно вже обирати для себе. Ну, можливо, доцільніше було б якісь додаткові вимоги для тих, хто не вакцинований, людина не вакцинована. Вона потрапляє в середовище вакцинованих, усіх паспортів в мене немає. Але я абсолютно здорова людина, чому я не можу знаходитись з іншого боку. Або більше якщо... серед людей, які вже вакциновані, що їм боятися. Так, це нормально. Або так, якщо але... людина перехворіла вже, наприклад, тут вже говорять лікарі, про це вже що... говорять так, що, можливо, буде зняті певні обмеження, так, оці карантинні, так, наприклад, на відвідання якихось там ресторанів, там, місць там, масових заходів і так далі, для людей, які вже мають імунітет. Ну, відповідно, буквально от вчора антитіла. Ольга Богомолець сказала, що так, якщо людина перехворіла, у неї вже є в наявності антитіла, в принципі, немає сенсу вакцинувати. Ну, принаймні півроку найближче, так? Так, так. Тому що ну, це те саме, що немає значення, що це антитіла внаслідок вакцинації, чи це внаслідок того, що людина перехворіла. Тому що вакцина – це пригнічений вірус, так? І метою вакцинації є саме отримання цього імунітету. Хай. Щоб не вийшло так, як ми вчора ось дивились інформацію, в Ізраїлі чи де ввели п'ятикратну дозу вакцини медику? Ні, це було в Сінгапурі. Ну, коротше, трохи переплутали, але ж ну, нормально. Але, слава Богу, вичухався, вичухався. Смертельних наслідків не було. Мене знаєте, що цікаве? Дивіться, от, наприклад, буде два табори. Один з вакциною, інший без. В Україні ж можуть знову бути мітинги. А чому ми не такі, як ви, а чому ви не такі, як ми? Ну, типу, це ж теж можуть бути певні коливання. Багато таких питань, і зараз, якщо ви бачите, не всі там носять маску там скрізь там, де там. Ну, так, є індивіди, це які одно, не надягають які маску. Проти усіх правил, так? Вони завжди будуть. І я ж повторюсь, я розумію прекрасно, як людей, які вакцинуються всім, чим можна, і тих, які не вакцинуються. Тому що і там є логіка. Є правда. Так? Ті більше бояться перші, що вони захворіють, якщо не вакцинуються, а ті бояться, що вакцинувавшись, вони ну, не отримують ніякої гарантії, і це втручання так. в організм, наслідки якого неможливо на 100% спрогнозувати. Угу. І треба розуміти, що будь-яка вакцина, і ніхто ніколи не дасть 100% гарантії, що внаслідок вакцинації ви ніколи там не захворієте. Або що внаслідок вакцинації не буде жодного, там, жодного впливу на ваше здоров'я. Угу. Ніхто не на 100%. Ну так, це таке, трішки пальцем у небо. А ось, там такий так, перелік якщо побічних. Говорити, так, якщо говорити про права, і якщо це дійсно примусово, добровільно, чи мають люди право на безкоштовну вакцинацію? Всі? Так, якщо ми говоримо про обов'язкові профілактичні щеплення, то люди мають на право на безкоштовну вакцинацію. Але зараз поки що, наскільки ми знаємо, так безкоштовно вакцинують тільки так першу категорію населення, яка належить до більш вразливої. Як бути? Чекати безкоштовної, чи коли вона з'явиться? Ну, питання купувати? Кожного, ну, мабуть, не секрет, що багато там є батьків, які турбуються про своїх дітей, вони от не чекають безкоштовної вакцини. Більше того, вони відмовляються безкоштовної вакцини, безкоштовної навпаки, вакцинації. Думають, там, в медичних кабінетах вони йдуть в приватні клініки, купують найдорожчі вакцини. Тому ну, це питання вибору кожного. Тобто можна чекати, можна але справа в тому, вимагати. Що змусити купувати вакцину не мають права, я вірно розумію? Ну, можна хоч через суд вимагати там забезпечення цього права на безкоштовну вакцинацію. Ну, поки ви обійдете всі суди, тому, скоріше, за все, вакцина, перехворієте. Ну, або перехворієте, або вакцина з'явиться. Тобто, таке право, безумовно, є. Так само, як право звернутися до суду, якщо вашу дитину не прийняли до школи внаслідок відсутності якогось щеплення і так далі.
Ну, ось бачите, якось ми, ну, мені дійсно трошки вже прояснилося в цьому. От ти як вважаєш? Ну, я, чесно кажучи, трішки скептично ставлюся до цієї вакцинації, в принципі, тому що багато, я чув багато негативних думок з приводу неї. Я ще подивлюся, яка ситуація. Єдиний випадок, коли можуть допустити без вашої згоди медичне втручання, це коли є реальна загроза вашому життю. І неможливо отримати таку згоду. Якщо вас покусали там скажені собаки, от, і що є реальна загроза сказу, від якого там напевно ви помрете, то ніхто не звісно, буде вже ніхто не буде згоду. Питати, так. Хочете ви чи не хочете. Ти лежиш у комі, тобі просто колють і все. Так. Тобто це такі виняткові випадки. В усіх інших ви маєте право відмовитись, навіть якщо це обов'язкова вакцинація, передбачена календарем щеплень, затвердженим наказом Міністерства освіти і здоров'я. Мені от, знаєте, що ще здається? Почнеться вакцинація, у нас же ж будуть, як завжди в Україні, спекуляції на тему вакцини. От у мене хороша вакцина, так, у тебе завжди погана вакцина, ну і почнеться. Так, мені от впало в око умови зберігання вакцини Pfizer, здається, там при мінус 70 градусів. Так, у нас в Україні дуже мало закладів охорони здоров'я, які можуть забезпечити ці умови. Тобто постає питання взагалі, а як це ж, ця температура має дотримуватися на всьому шляху логістики, транспортування до цих медичних нелегко, так. Тобто, ну, вже от під питанням, так? От. Ну, і що буде далі? І от як мені... я дізнаюся, що на всьому шляху прямування, от був оцей температурний режим. Що її доставили, так. Правильно? Ну, тут тобто тільки вже... сподіватися доводиться, тільки сподіватися правильно? На Бога. Так, пане Олеже, у нас ефір йде далі, і у нас сьогодні такий трішки ефір філософських питань. Так. Професія так. Адвокат. Чи робить світ кращим? Якщо так, то як? Ви знаєте, от чому я став юристом-адвокатом? Я до 9 класу школи я мріяв стати хірургом. А в 10 класі я чомусь вирішив, що от юрист, воно звучить от настільки гордо. Можливо, ви крові просто почали боятися? Тому що у мене було таке, я дуже мріяла стати ветеринаром, але згодом зрозуміла, що дуже боюся. Я хіба що своєї більше міг боятися, а під час практики на судовій медицині я цими руками робив також ростин, тому не було такого страху. Просто юрист звучить гордо, гідно якось, вони завжди гарно одягнені, якісь красномовні, переконливі, і мені захотілося просто бути схожим на них. Звісно, потім, коли приходиш в місцевий суд, ти бачиш, що у нас не так, як в країнах прецедентного права, коли суд присяжний, адвокат стає. Не так все гарно, як в кіно. Але, принаймні, також особа адвоката, вона має значення. Ми також є і психологами для своїх клієнтів. Це однозначно дуже відповідає. Ви знаєте, це вже психолог, коли людина починає розуміти свої права, тому що ми як ті сліпі кошенята, так? І дуже важко орієнтуватися взагалі, куди не підеш, в магазин, в будь-яку установу. Нам дійсно ніхто не роз'яснює. Ну, це правда. Зараз ніхто не роз'яснює людям їхні права, а мабуть, тому що так вигідніше. Тому без вас ми просто не можемо обійтися. Ну, нам хотілося б вірити, дійсно, що це професія ніколи не втратить свою актуальність, як там говорять про автоматизацію, діджиталізацію. Що колись там роботи будуть писати позови, але все-таки людське спілкування, його не замінить жоден робот. А це дуже важливо в нашій роботі, просто підтримати людину в складний момент його життя. Часто по-людськи, і часто клієнти стають друзями і вдячні. От, слухайте, за ми дуже час. Дякуємо вам так. за вашу щирість, за те, що були сьогодні максимально з нами відвертими, за те, що допомагаєте людям, знаєте свою роботу. З нами був Олег Борійчук, адвокат, і ми рухаємося далі. За класикою, щоб бути у курсі усіх актуальних новин, класного настрою, потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». Потрібно робити саме зараз. І тицяйте ви вже той дзвіночок нарешті. We'll be right back.